За інформацією видання «Бізнес-Цензор», оптова ціна на дизпаливо в Україні знизилася до менш ніж 13 гривень за літр. І ця ситуація вважається мінімальною з лютого 2016 року. Причиною такому падінню цін є ситуація на зовнішніх ринках. Ми вирішили промоніторити ситуацію із цінами на дизпаливо на місцевих АЗС та дізнатися думку водіїв з цього приводу. За підсумками минулого тижня, середня ціна палива на АЗС зменшилася на 60 копійок за літр. І вже з вівторка, 21 квітня, мережі найбільших АЗС в Україні продовжили зменшення цін на бензин та дизельне пальне. За даними Мінфіну, станом на 23 квітня на Закарпатті середня ціна на дизпаливо 22 гривні 52 копійки. На маркеті 17,80 двойка. Це така більш-менш нормальна, як було 25. Якщо дивитись у розрізі цін на АЗС, то найнижча ціна за дизельне паливо наразі на АЗС «Маркет» – 19 гривень 40 копійок. Найдорожча ціна за дизпаливо на заправках «Окко» та «ВОК» – 24 гривні 49 копійок. Є тенденція, що ціна паде. Мене приваблює ціна на маркеті. Не знаю, кому як, але найнижча ціна і якість задовільняє. Водії кажуть, з огляду на те, що зараз ціна на оптову закупівлю дизпалива коливається у межах 13 гривень, то на АЗС могли б ще зменшити вартість. Не зовсім адекватна ціна. Ціна на нафту впала в світі. Тобто, я думаю, могла б бути менше для нас. Якщо говорити про якість дизельного палива, то нею водії задоволені. Попри те, що кажуть, зважаючи на ситуацію на ринку нафти, ціни могли б бути на порядок нижчими. Паливо хороше, якщо чесно, я не можу скаржитися, що якесь не те паливо. На світовому ринку обвал цін на нафту. Чи відчують пересічні водії позитив від цього, поки питання, однак сподіваються.